стара потріскана плитка на доріжках, напівзруйновані бордюри, обшарпані лавиці. Так виглядає сквер на вулиці Шевченка у місті Іршава. Якимось кращим, ніж я зараз. З лавочками, з деревами. Та треба поміняти все, і бурківку. Це погано. Краще треба. Я читав так, що треба краще, як зараз. Облагородження цього скверу заплановано на цей рік. Планується зробити демонтаж старої бруківки і будемо вкладати нову безпосередньо вже теперішнього зразка, бо це ще в нас бруківка стоїть від комуністичних часів. Можемо встановити кілька додаткових смітників, відремонтувати лавочки, покрасити і де потрібно досіяти траву. А це прибудинкова територія біля багатоповерхівок на вулиці Шевченка. У дворі що тут? Тут нікого. Ніч не робить. Що своїми силами зроблять, то зроблять. Є вже внуки і правнуки. Я б хотів, щоб то файно було. А неся хоч як. Негарний, бо то і качелі ся поламали, усе. Нема де дітям ся грати. І болото тут. В незадовільному. Ну, як бачите самі. Ну, але приходить весна, покрасимо це все. Щось місцеві, щось своїми силами. Але обіцяють, що зараз будуть займатися реконструкцією площадки дитячої. У плані розвитку Іршавської об'єднаної територіальної громади на цей рік передбачено облагородження території та облаштування стоянки біля будинків номер 54, 56, 58 на вулиці Шевченка. Вимощено у дворі бруківку, будуть обрізані дерева і встановлені додаткові качелі на дитячому майданчику. І буде облагороджена стоянка, яка є у дворі цих будинків. Облагородження сквера та прибудинкової території – це перші проекти, які реалізують за кошти Іршавської ОТГ. Благоустрій будинку по вулиці Шевченка ми плануємо вкластися у 200 тисяч гривень. Якщо все буде нормально, оскільки сам депутат Юрій Микита, він є людиною, яка займається реалізацією бруківки, тому відпускає він цю бруківку для міста з знижкою практично 50%. Ми сподіваємося, що це вплине на ціну і ми з малого ціну дасть нам зробити прекрасний благоустрій внутрішнього дворика. Підрядні роботи стартуватимуть найближчим часом за сприятливих погодних умов.